2 листопада на Закарпатті почало діяти нове епідемічне зонування. Згідно з оновленим карантинним поділом, міста Ужгород та Берегово, Великоберезнянський, Перечинський та Ужгородський райони Закарпатської області потрапили до червоної зони карантинних обмежень. До червоної зони, в якій перебував я вже тиждень, Перечинський район, додали іще червону зону – це місто Ужгород, Ужгородський район, Великоберезнянський і місто Берегове. Щодо інших адміністративних територій, то тут буде діяти зонування в залежності від завантаженості ліжок. На момент прийняття рішення показники захворюваності перевищували необхідний критерій – 320 хворих на 100 тисяч населення. Якщо ми говоримо станом на сьогодні, то, до прикладу, місто Ужгород – це більше 400 на 100 тисяч населення, Великоберезнянський район – більше 800 на 100 тисяч населення. По Перечинському району місто Берегове аналогічна ситуація – більше 400 на 100 тисяч. У червоній зоні забороняється робота громадського транспорту, крім спецрейсів, повністю призупинене функціонування барів, ресторанів тощо. Працювати будуть лише ті, хто реалізує продукти харчування, товари гігієни та першої необхідності і аптеки. Великою проблемою в області зараз є завантаженість лікарень. Наразі в Закарпатті завантаженість ліжок вже становить 69%. Для того, щоб вся область автоматично потрапила у червону зону, завантаженість має бути 75% і більше. Це також такий небезпечний критерій, що свідчить про те, що хворих є дійсно багато і дійсно вони потребують стаціонарного лікування. Зараз на заклади охорони здоров'я йде значне навантаження, і вони працюють у потужному режимі із квітня місяця. Наразі на лабораторії державної установи Закарпатський обласний лабораторний центр йде значне навантаження. Протягом останніх декількох днів ми проводимо більше 1000 досліджень. Якщо взяти в загальному по області, то за останні 7 днів у нас кількість тестованих осіб більше 100 на 100 тисяч при необхідному показнику в 48. Щоб уникнути ситуації, за якою до червоної зони потрапить уся область, а завантаженість лікарень буде такою, що медики не будуть мати змоги розмістити у палатах кожного пацієнта та надати йому належне лікування, прохання до кожного бути свідомими, дотримуватися карантинних обмежень та подбати про своє здоров'я та своїх близьких.